Ранковий випуск новин до вашої уваги. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. Хворих на грип та ГРВІ в області стало більше. Наразі Хмельниччина перевищує епідемпоріг на 10%. Про це повідомила лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Лариса Калінер. Найбільше хворих у Деражнянському, Ізяславському та Чемеровецькому районах. Обмежувальні заходи тривають у 154 освітніх закладах області. Від сьогодні до 2 березня в Хмельницькому перекриють рух транспорту від провулку Курчатова до вулиці Кооперативної. Обмеження пов'язані з омолодженням дерев і діятимуть у ці дні з 8 до 17 години, повідомили в Хмельницькій міській раді. З тієї ж причини, що понеділка з 26 лютого до 2 квітня обмежуватимуть рух транспорту від провулку Геологів до вулиці Хотовицького. До кінця тижня в обласному центрі триватиме виставка Оксани та Миколи Мазурів, присвячена пам'яті Героїв Небесної Сотні. Експозиція про події на Київському майдані розташована в мистецькій залі Хмельницької мерії. У ній представлені 18 робіт народного художника України Миколи Мазура та його доньки Оксани. Як розповіла художниця, роботи батька – одні з останніх, які він створив за життя. Вони були створені як ескізи, і планував він зробити їх великими живописними біографічними творами. Ну, але так, на жаль, склалося, що він не встиг того зробити, і тому формат тут не зовсім стандартний. Вони взагалі в оригіналі це невеликі речі, які на аркушах А4 формату виконані, але тут вони відскановані, збільшені, роздруковані в такому вигляді. Це сторінки щоденника, власне. Душею він був там, він був серед тих людей. Він постійно слідкував за подіями, і в нього сотні ескізів, сотні малюнків, сотні цих відгуків, бо він повинен був висловитись. Хоч художник покликаний нести світло і надію, але тут в цих роботах ми бачимо білі, бачимо переживання. Графіка Оксани Мазур – це теж друки, створені у мішаній техніці. Це якби не такі класичні твори графічні, але вони покликані передати враження і передати думки від цих подій. Мої роботи в Хмельницькому експонуються вперше. До цього вони були на декількох виставках всеукраїнських в Києві. Вони складні, ці роботи. Це не ті, які можна повішати в офісі або над ліжком. Але вони наштовхують на асоціації, на переживання. І до новин спортивних. Хмельницький «Новатор» продовжує лідирувати в чемпіонаті України з волейболу серед жіночих команд вищої ліги. Після 5 турів змагань на рахунку команди 33 бали. «Новаторки» виграли 11 зіграних матчів. В останніх із них обійшли волейболісток з Івано-Франківська, а також Білоцерківський спортліцей і Чернівецьку «Буковинку». Наступні ігри в «Новатора» заплановані на 16 березня в Чернігові. У березні в Україні започатковують футбольний турнір для учасників АТО та співробітників силових структур, каже заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузнецов. Він закликає всіх бажаючих із вказаної категорії чоловіків взяти участь у змаганнях, звертатися в Хмельницьку федерацію. Започатковується такий турнір, в якому будуть приймати як учасники антитерористичної операції, так і силові структури. Тобто Міністерство оборони і Міністерство внутрішніх справ. Я думаю, що в цих командах будуть приймати участь і команди з нашої області. І, користуючись нагодою, хочу всіх закликати долучитись до організації цих змагань. Якщо які питання виникають, будь ласка, звертайтеся до Хмельницької обласної федерації футболу. Ми допоможемо в організації і заявці цих команд в даних змаганнях. Звертатися слід до 15 березня. До цього часу обласна федерація футболу прийматиме заявки на участь у футбольному турнірі. Це всі новини на цю годину. Побачимось!